У Хмельницькому на вулиці Кам'янецькій бус «Пежо» зіштовхнувся із легковиком «Део». Від удару «Пежо» перекинувся, а легковик «Део» зім'яло, немов бляшанку. Відтак, щоб звільнити пасажирку, довелося викликати рятувальників. Перехлачуйся. Постраждалого оглянули медики та госпіталізували. Травмувався також і водій ДЕО, але йому допомогли на місці аварії. Причини ДТП наразі встановлюють правоохоронці.